вечора. В ефірі «Тема дня». Вчора, 14 січня, у квартирі на вулиці Карпенка, що у Тернополі, виникла пожежа. Станом на ранок 15 січня в області зафіксовано 41 пожежа від початку року, що на 10 випадків більше, ніж у минулому році. Про це повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області. Про основні причини виникнення пожеж та як вберегти себе та своє майно від вогню ми поговоримо з провідним фахівцем прес-служби Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області Браком Андрієм. Вітаю вас. Доброго дня. Перш ніж ми розпочнемо розмову, прошу переглянути сюжет моїх колег з місця події. Загорілась квартира на другому поверсі багатоповерхівки. Пожежа виникла на кухні, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Пожежу вже погасили, зараз працівники служби надзвичайних ситуацій викидають із квартири сміття. Це квартира, де виникла пожежа. Андрій Когут живе на першому поверсі. Його квартира під тією, де виникла пожежа. Пожежа зверху. Гасили, залили кухню. Єдине, слава Богу, що тільки кухня. А там самі бачите, що там відбувається. Там, ну, до того йшло, просто ніхто нічого не робив, в першу чергу ЖЕК. Скільки жалілися за той хлам, за той бардак. Зверталися і з ЖЕК, зверталися і в міліцію, викликали і не раз. І всі говорять, що то не їхня справа. Наскільки я чув, вона там палила вогонь собі, грілася. На кухні розпалювала вогонь. Мешканців будинку евакуювали. Ольга Васильківська живе у будинку на Карпенка, 13. Розповідає про власницю квартири, де сталася пожежа. Жінка просто така трошечки, не знаю, хвора, чи вона там з мусорника всякий приносила в ящики, там все то забите. Можете подивитися, там з другої сторони викидали з балкону. Щось вона грілась, напевне, чи що, і почався пожар, і зразу евакуація, всі почали виходити. Двом жінкам пенсійного віку, які живуть у сусідніх квартирах, надали невідкладну допомогу. Стан хворої, хворих обидвох середньої важкості. Обидві жінки хворіють бронхіальною астмою. В однієї і другої виникли приступи ядухи на фоні психоемоційного стресу, підвищився артеріальний тиск. Обидвом жінкам надана медична допомога, стан хворих задовільний. Обидвоє пацієнток залишилися на місцях, вони відмовилися від госпіталізації. Ще одна людина, яка спричинила пожежу, жінка, ймовірно, з психічними розладами, це так зі слів сусідів, була виведена працівниками рятувальної служби на вулицю. Ми викликали психіатричну бригаду, бригада, під'їхавши на місці події, завела жінку до машини і провела з нею бесіду, в результаті чого жінка була госпіталізована в психіатричну лікарню. Прокоментуйте цю пожежу, чому вона виникла, скільки рятувальників було задіяно? Пожежа, що виникла вчора на вулиці Карпенка, це звичайна пожежа, яка орієнтовані, ймовірні причини якої – це порушення елементарних правил пожежної безпеки. Виклик про дану пожежу надійшов близько 9:30. На місце пожежі виїхали рятувальники, всього працювало 12 чоловік особового складу, 3 одиниці техніки. Пожежа виникла в кухні на другому поверсі багатоквартирного житлового будинку. Справа в тому, що ця пожежа могла мати дуже неприємні наслідки, але, слава Богу, рятувальники спрацювали вчасно, професійно. Особливість цієї пожежі тим, що квартира була сильно захаращена різними побутовими речами, сміттям і так далі. І щоб погасити цю пожежу, рятувальники мусили пробивати собі прохід спочатку, вносити, викидати речі з вікна на сходову клітку. І аж тоді вони змогли потушити. І то під час гасіння треба було прогашувати доволі велику площу, тому що через захаращене сміття, якого було доволі багато, відбувалося тління вже після гасіння пожежі, і треба було ретельно проглянути всю територію, щоб не було негативних наслідків. Пожежа супроводжувалася значним виділенням густого їдкого диму.
Дим швидко наповнив квартиру, швидко наповнив кухню, вирвався через вікно, і якраз перехожі помітили цей дим, повідомили про нього на службу порятунку. Також дим швидко наповнив сходову клітку, піднявся до 5-го поверху, тож людей довелося евакуйовувати, жильців. Трьом постраждалим жінкам похилого віку було надано першу допомогу і передано їм працівникам швидкої допомоги. На щастя, обійшлося без людських жертв, однак є такі неприємні наслідки, як задимлення. І цим, в принципі, обійшлося. То, власне, яка основна причина загоряння? По-перше, зараз говорити рано, проводиться розслідування. Але за попередніми даними, це порушення вимог правил пожежної безпеки. Я говорила раніше, що за 15 днів Нового року трапилось 41 пожежа. Якщо порівнювати з минулим роком, на 15 січня станом була 31 пожежа. Що зумовлює такий ріст, на вашу думку? Ріст, звичайно, є, але тут недоцільно порівнювати, тому що випадки бувають різні. Як я говорив, основна причина – це порушення вимог правил пожежної безпеки. Крім того, часті причини – це порушення експлуатації обігрівальних приладів, пічного опалення, паління в ліжку. До речі, в зв'язку з цією причиною нещодавно був випадок загибелі двох людей в селі Ягільниця Чортківського району. Так, ми маємо відеоінформацію щодо цього. Дві пожежі виникли 11 січня у селі Ягільниця Чортківського району. Близько 9 ранку сталася пожежа в одноповерховому житловому будинку. Під час гасіння рятувальники виявили тіла власниці домогосподарства 1935 року народження та її сина 1967 року народження. Через 3 години рятувальники викликали до того ж села, де знову виникла пожежа у приватному будинку. Вогонь погасили місцеві мешканці до прибуття підрозділу. На місці події виявили тіло загиблої жінки 1926 року народження. Ще раз наголосіть, що стало причиною одного загоряння і другого. Вже говорили, що виникло 2 пожежі. Перша пожежа розглядається, ймовірна причина – паління у ліжку, порушення правил пожежної безпеки, необережність споживання з вогнем. Ці пожежі, пов'язані з палінням в ліжку, зазвичай мають трагічні наслідки, тому що це, як правило, пожежа виникає в темну пору доби. Людина часто буває в стані алкогольного сп'яніння, курить, цигарка випадає, починає тліти постіль. Житло наповнює, продукти горіння наповнюють, і людина здебільшого, не приходячи до тями, вмирає через отруєння. І, як правило, про цю пожежу дізнаються вже, коли виривається полум'я наружу. Там підрозділи, звичайно, працюють, реагують, але дуже рідко вдається врятувати людей після таких пожеж. Хоча бували випадки, що вдавалося рятувати, звичайно, там не обійшлося без травм, але були і щасливі випадки. Друга пожежа, що виникла в цьому ж селі, жінка похилого віку, пенсіонерка. Таких людей, на жаль, ці люди, виникають пожежі в їхніх житлах, в основному порушення правил експлуатації пічного опалення. Скільки смертельних випадків, пов'язаних з вогнем, сталося з початку Нового року? З початку року внаслідок пожеж загинуло 4 громадян. Основні причини пожеж на Тернопільщині? Основні причини пожеж на Тернопільщині – це, як вже говорив, порушення елементарних правил пожежної безпеки. Люди, нехтуючи елементарними правилами пожежної безпеки, вважають, що пожежа може статися не в них, в сусіда, в когось іншого, а їх мене. І, як правило, ці очікування є марними, тому що біда приходить неочікувано, особливо, коли не прикладається жодних зусиль, щоб її запобігти. Люди забувають просте правило, що на Бога надійся, але сам дбай про себе також. Чи були виклики, пов'язані з святами, до прикладу, піротехніки, неправильне використання чи ялинкові гірлянди? Так, під час свят, звісно, є загроза виникнення пожеж через порушення вимог експлуатації різних піротехнічних засобів і таке інше. Але, на щастя, цього року таких пожеж не було зареєстровано. Свята пройшли
Добре. Чи часто виникають пожежі через дитячі пустощі? Так, дитячі пусті з вогнем – це є одна з також таких вагомих причин виникнення пожеж. Діти, залишені без нагляду, часто не усвідомлюють, та завжди практично не усвідомлюють, до чого може призвести їхня гра. Для них це все лише гра, це пізнання світу. Так, сірники, їм цікаво дивитися на вогонь. І достатньо там одної миті, щоб сталося непоправне. От як 2 роки тому встановили нові пожежні гідранти в Тернополі. Як часто їх застосовують? Ну, нові пожежні гідранти в нас для нас є нові, але в світі вони застосовуються вже доволі давно, це є звична практика. Ці пожежні гідранти застосовуються, звісно, при потребі, якщо там десь поряд працюють підрозділи ДСНС. Лише в тому випадку, звичайно. А так застосовуються звичайні пожежні гідранти звичайного типу, які є по всій області. Ось. Хоча, звісно, з часом, я думаю, що ми будемо переобладнуватись і переходити на сучасне обладнання. От ми маємо сюжет наших колег з Вінниці про пожежні гідранти. Пропоную подивитись. З допомогою пожежної колонки відкривається пожежний люк, ставиться колонка на пожежний гідрант, відкривається з подачею водою. У Вінниці з 800 пожежних гідрантів 10% є несправними. Основні джерела протипожежного водопостачання – це пожежні гідранти. З них близько 10% є несправними, непридатними для цілей пожежогасіння. За словами вогнеборця, кожен гідрант має бути обладнаний спеціальним показчиком, щоб можна було їх знайти в нічний час. Особливо в зимовий період, коли люки закидані снігом та льодом. Близько 10% також показчики пожежних гідрантів немає. Коли вони встановлюються, але постійно їхня кількість зменшується. Через те, що ці таблички або комусь потрібно, люди їх забирають, або просто ламають. Як пояснює рятувальник, гідранти мають бути розташовані за 200 метрів від місця пожежі. І вони мають бути справними, адже для гасіння вогню одного гідранта недостатньо. Згідно нормативів, пожежний гідрант повинен бути в 200 метрів від об'єкта. Тобто з даного пожежного гідранта територія в радіусі 200 метрів забезпечується водою для цілей пожежогасіння. Відповідно, якщо потрібно далі десь ліквідувати пожежу, тому там повинен бути ще один пожежний гідрант, щоб відстань від місця, як правило, від гідранта до місця пожежі була не більше 200 метрів, тоді пожежна частина, пожежний караул ефективно може гасити пожежу. Усі пожежні гідранти міста Вінниці знаходяться на балансі підприємства «Вінницяоблводоканал». Саме воно повинне їх утримувати та ремонтувати. Як водоканал запевняє, вони приділяють цьому питанню відповідну увагу і по можливості їх ремонтують, проводять обслуговування. Перевірка пожежних гідрантів проводиться восени і весною. В якому стані гідранти в Тернополі і в області, і хто відповідає за їхню справність у нас? Стан пожежного водопостачання в області, можна сказати, знаходиться на задовільному рівні. Перевірку вуличних гідрантів здійснюють підрозділи ДСНС, згідно затвердженого плану графіку. Перевірку ж гідрантів, які знаходяться на об'єктах, виробничих і так далі, здійснюється за запитом керівництва даних об'єктів. Рятувальники після перевірки гідрантів складають акт про його справність чи несправність, і вже надають або на розгляди органам місцевого самоврядування, де знаходиться об'єкт, або на розгляд керівництва об'єкта. Отже, у зв'язку з реформою децентралізації почали створюватись пожежно-рятувальні команди в об'єднаних територіальних громадах. Чи у нас є такі команди, скільки їх і в яких ОТГ? Так, в нас в області на сьогодні діє 37 таких команд, добровільних пожежних команд на базі об'єднаних територіальних громад. Це є дуже важливий крок на шляху формування сучасної моделі цивільного захисту, адже дуже багато населених пунктів знаходяться на доволі великій відстані від підрозділів Державної пожежної охорони, підрозділів ДСНС. І або дістатися туди в випадку пожежі затрачається безцінний час. А підрозділи, які формуються на базі територіальних громад, вони є на місці, вони здатні самостійно швидше дістатися до місця надзвичайної події і або самостійно ліквідувати пожежу, або до приїзду основних сил стримувати вогонь.
Чи проводиться профілактична робота з жителями міста і області? Так, з жителями міста і області проводиться доволі обширна профілактична робота. Це, як і виступи на радіо, на телебаченні, в ЗМІ, також і проводяться рейди в житловому секторі, спільні рейдові групи за участю рятувальників, за участю співробітників поліції, за участю соціальних служб, а також представників місцевого самоврядування. Проводиться також практична робота з дітьми, це є основний контингент, адже як змалку дітей навчити, що робити слід, що робити не варто, так, в принципі, вони виростуть і так будуть діяти. Тобто проводиться робота в школах, дитсадках і таке інше. Наскільки часто проводиться рейдова перевірка? Рейдові перевірки проводяться згідно встановленого графіку. А чи є покарання за невиконання правил протипожежної безпеки в державних об'єктах? Так, звісно, є. Ми притягаємо винних до адміністративної відповідальності. Також в окремих випадках робимо подання до суду. І от чи ця профілактична робота дає результат? Чи зменшилась кількість пожеж? Звісно, профілактична робота дає результат, але тут також дуже великої уваги заслуговує свідомість самих громадян, керівників об'єктів, адже скільки б не проводилась профілактична робота, якщо громадян не свідомий, якщо він не хоче розуміти важливості ситуації, то часто доводиться застосовувати більш жорсткі засоби реагування. І кілька практичних порад. Як діяти людині, яка відчула запах диму, але вона не може побачити джерела вогнища? Як діяти, наприклад, в багатоповерхівці? От в цьому випадку, який був на Карпенка, так? Як правильно мали діяти жителі інших квартир? Перш за все, якщо громадяни відчули запах диму або якісь інші ознаки пожежі, необхідно терміново зібрати документи, гроші, якісь перші речі, які необхідні, і покинути приміщення. Також, в першу чергу, також правильно з цим спустити службу порятунку, зателефонувати на 101. Цей номер є безкоштовним, 101. А от якщо побачили, що джерело загоряння є в вашій квартирі, от, до прикладу, це електричний пристрій, як правильно тоді діяти? Можливо, самостійно можна щось зробити до того, щоб не поширювався вогонь по квартирі? Ну, звісно, перш за все, треба робити все, аби не допустити такого випадку, не перевантажувати електромережу. Але якщо все ж таки це виникло, перш за все, треба знеструмити. Треба виключити всі електроприлади з розетки і намагатися загасити своїми силами. Але треба також враховувати складні пожежі, наскільки швидко розповсюджується вогонь. І все ж таки краще дзвонити на 101. І наостанок таке узагальнююче. Як вберегти своє життя, життя своїх близьких і своє майно від вогню? Яких правил потрібно завжди дотримуватися? Ну, перш за все, не легковажити з вогнем. Пам'ятаєте, це вогонь – це стихія. Стихія, яка у випадку, якщо вона виривається на свободу, безконтрольна, вона пожирає все на своєму шляху. Хоча вогонь дає життя, ну, але це інший випадок. Також важливо не допускати в помешкання захаращення, не допускати перевантаження в електромереж. Також, от, особливо стосується жителів сільської місцевості, своєчасно перевіряти засоби опалення, пічне опалення і таке інше. Тому що це якісь потрачені кошти, якийсь час, але це може берегти ваше майно, ваше житло від вогню, також ваше життя. Також дуже важливо займатися з дітьми, говорити їм змалку, що вогонь – це не іграшка, що цим гратися не можна, ховати від них сірники, запальнички, дивитися, щоб вони не самостійно не включали газ без догляду дорослих і таке інше. Дуже дякую вам за роз'яснення. Сьогодні у нас в гостях був провідний фахівець прес-служби Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області Андрій Бирик. З вами ми зустрінемось завтра. До побачення.